Стріляють з важкої артилерії та реактивних систем. Сумщина під вогнем противника. За минулу добу два обстріли по Великописарівській та Юнаківській громадах. Попри оголошену евакуацію, в небезпечній зоні залишаються люди. У деяких селах вже немає лікарів та ФАПів, тоді як на фоні стресів та хвилювань посилюються хвороби. Як працює швидка допомога на прикордонні з РФ, розповіли нашій знімальній групі із Сум. Фельдшер швидкої допомоги Роман перед черговим викликом перевіряє наявність необхідних медикаментів. Ти не маєш там копирсатися, все укладено чітко за стандартами. Тобто, якщо кровотечу, у тебе от є турнікети, є тампонування, бинти, антисептика. Каже, зараз бригади мають повний набір для надання допомоги постраждалим. Це починаючи від дефібрилятора, базовий комплект – це наш ящик з медикаментами, кардіограф. Для знячі ЕКГ. Також у нас є вкладки пологові, тобто для вагітних природах. Є травмукладка. Втім, для бригад цієї станції надважливими є засоби захисту самих медиків. Це звичайні, які захищають тільки від уламків, бронежилет. У зоні їх обслуговування кілька прикордонних громад Сумщини, які щодня під обстрілами росіян. Кожну зміну у нас по декілька разів є виїзди у як прифронтові села, то надаємо допомогу або на місці. Стараємося усіх вивезти до лікарні, щоб надали відповідну допомогу. Віталій щойно повернувся з такого виклику. Має кілька хвилин відпочинку. В середньому у нас 10-8-10 викликів на одну бригаду за сутки, за добу. Всі ми люди, всі ми боїмося, поки зайняти допомогою, то якось не звертаєш увагу, що йде на задньому плані. Фельдшер каже, на прикордонні ще багато мешканців, які відмовляються евакуюватися. Здебільшого це літні люди. Як розповідають, що а куди нам їхати? Ми тут все життя прожили, постійно там працювали, все додому доходи і так просто полишити і кудись поїхати. Та життя в постійному страху під гуркіт канонад позначається на здоров'ї. Тобто це проблеми з серцем, якісь аритмії, підвищений тиск, інсульти достатньо часто. Це найбільш часті виклики. І летальність, звичайно, від них більша. Визначальним фактором часто стає час, за який швидка доїжджає до пацієнта. Тобто це може і годину займати подорож в один кінець, і транспортування також годину може займати. При виїзді прямо в сіру зону, тобто це 5 кілометрів від кордону, диспетчер напрямку попереджає нас про стан зараз на прикордонні, чи там тихо, чи є обстріли. Під час обстрілів машину медиків на небезпечну ділянку не пустять військові. Доводиться або чекати на блокпості тихішої години, або хворого везуть на зустріч швидкій. Розвертатися ми точно не будемо. Водій екстренки мешкає в одному з сіл прикордоння. На вибухи, пояснює, вже не звертає уваги. Привикаєш, де й все. Як наче і нічого не було. Мені в дом попало. Якраз теж вікна побивали, не тільки мені, там і сусідам ж. В автобусі їхали теж, раз я їхав теж, якраз перед самим автобусом. У медичній бригаді зазвичай двоє – фельдшер та водій. Тож відволікатися навіть на вибухи не можна, запевняє Роман. Оця нагнітаюча обстановка – це, я думаю, такий фактор, який треба одразу приглушити фельдшеру. Ми не зосереджуємося абсолютно, які там вибухи, що там неподалік чи от близько. Ми зосереджуємося на своїй роботі. Серед тисяч викликів, що припали на зміни 20-річного фельдшера, найбільш знакові для нього – це народження нового життя. Диспетчер нас не пропустив до самої Юнаківки. Ми стояли біля блокпосту, чекали, поки вивезуть на іншій машині нам вагітно. Срок дуже малий, 27 тижнів, це прям дуже мало. І я пам'ятаю, ми дуже швидко їхали і не встигли навіть доїхати до приймального відділення. І ледь встигли. Жінка народила дівчинку вже під стінами лікарні. Вона там народилася без дихання. Спочатку, тому там команда неонатологів зразу підключилася і проводила певні реанімаційні заходи, але потім з дівчинкою все було добре, як і з мамою. Такі історії щасливих порятунків додають наснаги медикам. І вони знову забувають про страх і їдуть на допомогу. Юлія Зайцева, Олександр Федчун, Інтер, подробиці, марафон, єдині новини.